Тернополянка Катерина Кондратюк – підприємець. Жінка каже, підтримує новий законопроєкт про працю. Попередній радянський трудовий кодекс, він був досить таки перекосений, а будь-які нормативні акти, які, якщо вони в одну сторону перекосені, не виконуються. Тобто ми мали законодавство, яке ніби мало захищати працівників, але вони не були захищені, тому що воно було надто складне. Ну і зрештою, як і любі права, попит і пропозиція вирішує. Тобто, якщо немає робочих місць, то працівник не може бути захищений. Тобто, мало би це все вирівнятися, в правах зрівнятися. Зараз найбільш спірний момент, тобто звільнення працівника. Ну, працівник завжди мав право звільнитися в будь-який час. Тобто він пише заяву, за певний період звільняється. Зараз таке право отримали роботодавці також. Тобто це в певній мірі паритет, тому сприймаю позитивно. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися, розповіли, як ставляться до проєкту закону про працю. Це погано, тому що буде вподобання адміністрації, директора, кого хоче, кого ні. Зараз хоча б гарантувало, що я працюю. Без причини мене без закону не можуть звільнити. Я противник того, щоб директор вирішував, з ким йому працювати, з ким заключати договір. Так кажуть, що то буде все для роботодавців краще, а не для людей простих. Що вони можуть звільняти роботодавців, коли хочуть. Негативно має бути домовленість, має бути якісь попередження там за місяць, за два, за три. Голова Тернопільської ради профспілок Андрій Присяжний каже, профспілковий комітет проти такого законопроєкту про працю, оскільки він захищає права не працівників, а роботодавців. Законодавець хоче передбачити у цьому законі, стаття 35, звільнення працівника без будь-яких підстав, без будь-яких причин, в залежності від стажу роботи працівника на підприємстві, може, попередивши його за 15 днів, чи як коли найменший термін роботи до 90 днів попередження, і дійсно без будь-яких причин і підстав звільнити, тільки тому, що ця людина йому не подобається. Прикінцеві положення цього закону скасовують кодекс законів про працю, скасовують закон про оплату праці і закон про відпустки. Потерпатимуть і жінки, які перебувають по догляду за дитиною до досягнення неї трирічного віку, оскільки їхнього захисту вже не буде, теперішнє трудове законодавство забороняє їх звільняти в період цього догляду за дитиною. Надалі законодавець хоче ці обмеження зняти. Будуть проблеми, пов'язані із роботою в важких і шкідливих умовах праці, оскільки тепер є відповідні доплати за таку роботу, є додаткова відпустка за таку роботу. Натомість законодавець хоче зменшити доплату за роботу у нічний період часу, хоче зменшити доплату у 5 разів за роботу у вихідні і святкові дні. Повністю виключені із законодавства цього, якого вони пропонують, згадка про орган самоорганізації найманих працівників як профспілка. За теперішнім законодавством члена профспілки, щоб звільнити, треба отримати згоду профспілкової організації. Нас підтримала Європейська конфедерація профспілок, конфедерація вільних профспілок і інші, Литва, Польща, інші профспілкові центри вважають неприпустимим прийняття такого документу і вже звернулося і до президента України, і до Верховної Ради, аби такий документ не приймали. Начальник обласного відділу з питань дотримання законодавства про працю Ігор Хабарівський розповідає, якщо Верховна Рада України прийме новий закон про працю, інспектори Держпраці матимуть більше повноважень. Останній розділ цього законопроекту – це є, власне, контроль і нагляд і відповідальність за дотриманням трудового законодавства, де вже на законодавчому рівні прописані повноваження інспектора праці, повноваження інспекції праці. Тобто, дані, як на мене, нам ще більші повноваження, тому що по новому закону інспектор праці може в працівників, ну, на ті, скажімо, в того роботодавця, що він перевіряє, вимагати посвідчення особи, тобто, щоб ідентифікувати цього працівника. Ми на даний момент перевіряємо дотримання трудових відносин в зареєстрованих суб'єктів господарювання, це тобто в формальному секторі економіки, якщо так по-правильному. Але є ще в нас така левова частина неформальний сектор економіки, тобто не зареєстровані суб'єкти господарської діяльності. Так от, по новому законодавству ми можемо перевіряти і дотримання оформлення оцих трудових договорів в оцього неформального сектору економіки. Міністр розвитку економіки Тимофій Милованов каже, роботодавцям потрібен механізм, щоб звільняти недобросовісних працівників. За його словами, зараз роботодавцям потрібно шукати формальні приводи, щоб когось звільнити, а новий закон дозволить платити компенсацію і після цього шукати іншого працівника.
Це як в житті. Якщо взяти і заборонити секс, перепрошую за такий приклад, крім шлюбу. Так було в Радянському Союзі. Секса у нас не було. Але секс був в кожному кутку. Це як в житті, як в шлюбі. Не кожний шлюб є щасливим. І захищати шлюб через те, що ми забороняємо розводитися, це не є правильно. Потрібно легко сходитися і легко розходитися. Законопроєкт про працю подав до парламенту прем'єр Олексій Гончарук. Документ, зокрема, скасовує паперові трудові книжки. Замість них будуть електронні. Щодо робочого часу пропонують зберегти 40-годинний робочий тиждень, а ще легалізувати гнучкий графік і дистанційну роботу. Вихідний же має бути не менше як 24 години. Оплачувана відпустка залишиться, це щонайменше 24 дні. Хочуть дозволити звільнити працівника, якщо він двічі за півроку порушить умови трудового договору, або ж буде відсутній на роботі понад 4 місяці або 150 днів упродовж робочого року внаслідок тимчасової непрацездатності. Про звільнення працівника мають попередити завчасно, або ж звільнити одразу і виплатити компенсацію. Вагітних і тих, хто в декреті, звільнити не зможуть. Документ також ліквідовує різницю у зарплаті чоловіків і жінок, якщо ті виконують однакову роботу. Забороняється чинити тиск на працівників через колір шкіри, політичні та релігійні переконання, сексуальну орієнтацію тощо.